Тернопільщина належить до тих областей України, де ціни на хліб найвищі. Така інформація шириться інтернетом. Однак в Головному управлінні статистики в Тернопільській області такі факти спростовують. Останнє подорожчання хліба було близько 2 місяців тому. Продавці в магазинах Тернополя кажуть, що з 1 березня піднялася ціна на хлібобуличні вироби лише від одного виробника. На решту ж подорожчання не планується. У нас є такий постачальник хліба, як агробізнес, ціни зростають на 5%. Але, надіюся, це не буде кінець, тому що знову ціни будуть рости на енергоресурси, на бензин, на газ. І знову ціни будуть рости. Останнє подорожчання було десь 2 місяці тому. Самий походовий хліб – це житні пшеничники нас беруть. І найдорожчий у нас, напевно, що 11,50. Це щось у нас десь дорогих хлібів. Все, а так, то переважно у нас беруть житні пшеничні або батон. Щодо подорожчання, чи буде, чи вас вже повідомляли про те, чи ні? На даний момент нам власники нічого не казали, чи буде подорожчання, чи ні. 2 місяці, що нас попередили, що було ще 2 місяці назад, що було подорожчання, а так більше ніхто нічого не говорить. Зазначимо, що хліб належить до продуктів, ціни на які держава не контролює. Тернополяни ж в більшості обурені підняттям цін на цей продукт. Зараз вам як ціна на хліб? Ну, в принципі, є категорії людей, для яких це важко. Я поки що справляюся. Але, на жаль, пенсіонери, які мають пенсії 1000 гривень, мають комунальні послуги, для них недоступні, то швидше всього, що для них це буде дуже важким випробуванням. Ну, я вважаю, що це неадекватно, тому що ціни на продукти взагалі неадекватні. Подорожчає хліб? Я не знаю, невідомо. А ви купуєте хліб, так? Ну, купую, звичайно. Як вам ціна на хліб? І якщо вона стане вищою, чи то буде адекватна ціна? Люди так погано, люди так в злиднях, вже подорожче, ще буде гірше. А як, на вашу думку, ціна на хліб адекватна зараз? Ні, не адекватна. Чому не адекватна? Чому не адекватна? Тому що вона не суміщається з цінами на пальне і на остальне. Чув. Як ви до цього ставитеся? Дуже не знала. У Києві хліб дешевший, як в Тернополі. Де таке можливо? Пенсію не піднімають, а хліб росте, як гриби. Ну, купую хліб, але дуже рідко. Зазвичай половинку чорного, щось таке. Тому я не дуже орієнтуюся в тих цінах. А якщо ціни на хліб ще піднімуться, є ваше ставлення? Чи будуть вони адекватними? Ні, вони не є адекватними. Взагалі подорожчання на наші зарплати – це не є адекватно. В облдержадміністрації називають кілька причин високих цін. Серед них – відсутність на Тернопільщині масштабного виробника хліба, а в більшості дрібні пекарні, та велика територія розповсюдження продукту.